Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. І сьогодні ми будемо робити браслет з бісеру. Він доволі легкий, але буде дуже гарний. Для цього нам знадобиться волосінь. Ми її склали навпіл, і я поміряла, щоб було трохи більше, ніж 2 рази навкруг руки. Потім застібки, таке кільце і ось друга частина. Потім нам знадобиться 2 бісера. У мене це білий та золотий. Золотий у мене трохи менший, ніж білий, але якщо у вас немає меншого, то нічого страшного. Поїхали! Беремо наші 2 кінчика волосінь, надягаємо на один застібку, беремо з пальцями за нього та пускаємо застібку на самий низ. Тепер повертаємось до наших 2 кінчиків і зав'язуємо звичайний вузлик, тільки тримаємо дуже добре пальцями ось тут, щоб вони були одної довжини. Зав'язуємо. Ось так. І далі тримаємо. Протягуємо вузлик. Ось так. Тепер вона тримається там. Далі беремо знову наші 2 кінчика. Близенько беремо. Одну білу намистинку надягаємо на кінчик та другий просовуємо навхрест в нього, щоб вийшов ось такий хрест. Далі ми затягуємо. Ось так повинно вийти. Знову беремо наші 2 кінчика. Але тепер беремо 2 золотих намистинки. Надягаємо одну на один кінчик, а другу на другий. Хоп, і пускаємо. Поправляємо. Знову беремо наші 2 кінчика. Тепер беремо одну білу на кінчик. Другий просовуємо навхрест. Знову, щоб у нас вийшов ось такий хрестик. Та затягуємо. Ось так починає виходити. Знову беремо 2 золотих, по одній на кінчик. Так, лишнє. І протягуємо. Ось так. Затягуємо все добре. Ось так у нас починає виходити. Знову беремо 2 кінчика, одну білу намистинку на кінчик, другу навхрест та затягуємо. Ось так. Воно спочатку може трохи розходитись, але потім воно почне чіплятись один за одного і буде дуже тугеньким. Головне, добре затягуйте. Знову беремо 2 кінчика, 2 золотих намистинки, надягаємо на кожен кінчик по одній. І відпускаємо. Знову беремо 2 кінчика, одну білу намистинку,
Надягаємо. Другий кінчик просовуємо навхрест. Затягуємо. Ось так у нас починає вже виходити. Тепер ми так само будемо продовжувати робити, поки наш браслет не буде добрим на нашу руку. Я до вас повернуся тоді. Ось я вже доробила добру мені довжину. Затягую. Беру 2 кінчика. Та наше сполучне кільце. Надягаю на один кінчик і другий просовую навхрест. І затягую. Ось так. Далі я роблю один вузлик. Та дивлюся, щоб воно було там усе добре трималось і правильно було. Так. Добре, мені подобається. І тепер я роблю іще 2-3 вузлика. Зав'язала нечайно там. Ось так. Затягую. І ще 1 або 2. Ось так. Ось так. Я зав'язала. І тепер відрізаю кінчики. Завчасно я ще зробила ось такий малесенький ланцюжок, тому я його зараз сюди прикріплю. Ось так. І тепер засовую його сюди і закриваю. Ось такий браслет у нас вийшов. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Па-па!